про залізницю далі будемо говорити. Олександр Перцовський, член правління «Укрзалізниці», керівник філії пасажирських перевезень з нами, пасажирської компанії. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Щоб їздити зараз, особливо в тих районах, де ворог і його нога походили, поступали, справді у вас чимало роботи. Ми приклади того, як працюють зараз над відновленням інфраструктури, бачили. В яких регіонах ця ситуація найскладніша? Де найбільше роботи зараз? Давайте почну, певно, з позитивних новин. Їх всім не вистачає, їх потрібно також показувати. Сьогодні важливий день, ми вперше поїхали на Чернігівщину, а саме до Чернігова. Відновлено туди рух. Сьогодні туди прибув і перший гуманітарний потяг з 11 вагонів, і також пасажирський рух туди відновлено. Вже відзавтра в регулярному форматі будуть туди їхати пасажирські поїзди. Це важлива новина для міста, яке практично півтора місяці знаходилось в окупації. Зараз так само відновлено рух до Сум, поки що з Харкова. Ми пройшли роботу з відновлення колії і запущено з наш Слобожанський експрес. Поки що в обрізаному вигляді він нас історично ходив аж до Попасної на Луганщині. Поки що сполучає Харків та Суми, і наступним кроком також столицею з Сумами будемо сполучати. Зараз два наступних важливих напрямки – це Київщина, саме Ірпінь, те, що ви показували, там окрім розмінування ще велика робота щодо мостів. І на півдні також важливий напрямок – це Миколаїв, місто, яке також заслуговує і має отримати залізничне сполучення в найближчий час. От такі гарячі напрямки. І, по суті, всюди, де тільки міста звільняються чи виходять з облоги, задача залізниці – бути, по суті, першими вслід за армією ДСНС для того, щоб відновлювати рух. Бо залізничний рух приносить життя, розвиток економіки, гуманітарні вантажі в ці регіони. А за часом цей процес, от умовно, справді йдуть, фахівці оглядають мінну безпеку, забезпечують, дивляться, чи є там якісь наслідки, потім от ці виявляють тріщини, колії, пориви різні на полотні. За часом ці ремонти, вони наскільки тривалі? От, зокрема, оцей шлях до Чернігова, за скільки відремонтували? Наші колеги, наші робітники на місцях, вони влаштовують і виходять на справжні рекорди, тому що той обсяг робіт, який, скажімо, було зроблено по мостах, відновлення сполучення з Черніговим, в цілому це на пару місяців роботи, але його було виконано менше ніж за тиждень, фактично за 6 днів. Робота, яка ведеться зараз по Київщині в напрямку Ірпіня, Бучі, Ворзеля, там оцінка також 3-4 місяці, але задача стоїть, ми про неї публічно вже заявили, що до першої декади травня зробити це, і впевнений, також буде виконано. Тому терміни тут надзвичайно скорочені, це означає, що люди шукають такі інженерні рішення, які допомагають десь швидше зробити, але при цьому забезпечивши всі необхідні норми і стандарти, але й інтенсивність роботи. Працюють співробітники залізниці з усіх регіонів, вони працюють цілодобово для того, щоб такі терміни витримувати. Відновлення руху до Чернігова поки що лише, я так чому цікавлюсь Черніговим, тому що умовно цим от рейковим автобусом, чи як там було анонсовано далі, пасажирськими вагонами, якщо їх замінять уже далі, вони цей автобус теж скористаються, оскільки я напрямком до Чернігова і саме регіональним поїздом користуюся, до батьків їжджу. Власне, все це поки що в такому злегшеному форматі, урізаному. Перспектива, я так розумію, розвитку впирається в ситуацію на фронтах і чи стабілізацію певну. Власне, додаткові якісь поїзди, напрямки найближчим часом будете планувати додавати, бо там літо наближається і все тому інше, чи поки що лише такі от місточки основні, щоб було чим доїхати? Щоденно аналізуємо ситуацію. Якщо задача перших тижнів війни була однозначно вивести якомога більше людей зі сходу, з основних міст, які були під атакою, до безпеки, а також вивести їх, там, жінок, дітей, літніх людей за кордон, де була потреба, зараз ця ситуація видозмінюється. У нас лишаються такі гарячі регіони, звідки триває активна евакуація. Це передовсім Донецька, Луганська області. Далі в нас є регіони, де поновлюється навпаки життя, і тут наша задача мати достатньо маршрутів і пропускної здатності, щоб люди могли комфортно повертатися. Ну, приклад, той самий Чернігів, Суми,
міста, які звільняються, і де потрохи повертається життя і повертаються люди, ну і так само міста Київщини. І, звичайно, ми розуміємо, що будуть нові інтенсивні напрямки, які ми прагнемо посилювати. Скажімо, сполучення між Києвом та Львовом, звичайно, воно буде інтенсивним, воно буде активно розвиватися, тому що зараз залізниця, в тому числі, це й можливість швидко діставатися або столиць. І ми плануємо практично там що кілька годин мати експрес-сполучення між нашою Галицькими воротами і Києвом. Тому кожного дня практично слідкуємо за пасажиропотоком. Там, де не є, є певний дефіцит місць, звичайно, даємо рухомий склад, даємо нові напрямки. В цьому ж контексті міжнародні поїзди найближчим часом до нас, нові якісь напрямки, нові міста на квитках бачитимемо, чи поки що завдання вийти на те, що було до війни? Дивіться, я думаю, всі українці побачили, як буквально перший день війни в нас був прямий контакт з польським міністром транспорту, була домовленість про якомога ширше використання всіх стиків, які є. Ми запустили такі рейси, які навіть в довоєнний час не були на слуху, ніхто про них не чув. У нас були пряме сполучення Запоріжжя із Варшавою, Дніпра із Варшавою через Хелми. Ми їхали було цікаве рішення, спільна залізниця через Ізмаїл, далі по Дунаю йшло сполучення до Румунії. Тому шляхів міжнародних знайдено чимало. А зараз найактивнішим лишається Перемишль, звідки є зручне сполучення з аеропортом в Кракові. А на сьогодні є один інтерсіті, ми вже наступного тижня анонсуємо другий, для того, щоб цей найпопулярніший маршрут працював. Також маршрут на Варшаву, він є дуже затребуваний. У нас є дні, коли йдуть просто прямі вагони на Варшаву, є дні, коли є причіпна група до Хелму, люди доїжджають, і там стикування дуже зручне із польськими залізницями. Нагадаю, до речі, що залізниці європейські, вони зробили безкоштовним і для вистави зручним. Працює також сполучення із Віднем та Будапештом. В принципі, зараз трошки попит на міжнародні сполучення впав, ми скоротили, але готові, відпрацювали. Звичайно, на сьогоднішній день за відсутності авіаційного сполучення залізниця виконує цю важливу роль. Ви ж бачите, що і багато міжнародних політичних лідерів використовує залізницю. Той самий Борис Джонсон, президенти 4 нещодавно подорожували залізницею. Тому ми тут всім пасажирам створюємо належні умови. Це, безперечно, така вікопомна поїздка для залізниці, для цього воєнного часу, зокрема від візит Джонсона. До речі, от про колії ви задали, а те, що є європейська колія, є інша колія українська, яка в радянський час прокладалася, це якось ускладнює цей рух на захід нашим поїздам зараз? Чи ми вже більш якось, за час, поки було 30 років незалежності, ми вже якось там перемайструвалися на європейські колії? Це, звичайно, сповільнення. Скажімо, маршрут Київ-Варшава, на ньому біля 2 годин втрачається саме на заміну колісних пар, тому що далі за там станції Ягодин вже йде безпосередньо європейська колія. Ще до війни були такі перші пропозиції, ідеї створення прямого маршруту Київ-Варшава вузькою колеєю. Я думаю, що ця ситуація і те, наскільки важлива нам інтеграція з Європою, і наскільки близькими партнерами стали поляки, показує важливість. Такого проєкту, звичайно, він є не дешевим, на нього потрібно буде знаходити ресурс, але він дасть точно виграш і можливість в форматі швидкісного руху сполучити дві столиці. Я думаю, що це буде таким принциповим і важливим показовим зшиттям України з Європою, тому впевнений, що до цього проєкту рано чи пізно дійдуть руки. На сьогоднішній день є, чому Перемишль зручне стикування, це тому, що туди йде широка колія. Тобто без цієї перестановки наші потяги Інтерсіті і Хюндаї заходять безпосередньо до Перемишлю, де люди пересідають. Але от до Варшави вже такого немає, тому або втрачати час на перестановку, або будувати нове рішення, про яке я сказав. Ну і тепер до гуманітарної теми. Ви згадали так, що прибув до Чернігова перший гуманітарний, але мене навіть цікавить гуманітарна інша деталь. Те, що коли почалася війна, справді залізниця, міць ваших людей, працівників, це
щось неймовірне, і перевести стільки людей на захід – це величезна важка справа, ви її реалізували. А от на ділі назад вже є якісь плани, от коли люди з заходу почнуть повертатися додому? Це буде така ж сама система, умовно, ці безплатні поїзди, які повертатимуть додому? Чи поки що про таке не планується і будуть просто квиткові місця? Ми над цим розмірковуємо, в нас є така робоча назва програми «Квиток додому». Звичайно, дуже крутиться людей повертати, як тільки це стає безпечним. Ми сподіваємося, ж таки, що це буде не настільки лавиноподібним, як це було виїзд, тому що все ж таки люди будуть повертатися по різними хвилями, хто є там в першій хвилі, хто, можливо, буде повертатися трохи пізніше. Але справді ми вважаємо, що це повернення має стати простим. Люди повинні розуміти, що їх очікує в різних ситуаціях, якщо, скажімо, вони втратили житло, то які для них є опції, якщо вони повертаються до території, де ще не створена вся інфраструктура, але вони хочуть бути серед тих, хто розбудовує цю інфраструктуру. Тут ми зараз з різними державними інституціями співпрацюємо. Ми точно будемо дуже раді і в зручних, комфортних умовах перевеземо людей зворотньо. Зараз розглядаємо сценарій, як це зробити, в тому числі і не накладно для людей. І головне, щоб це має бути також виважене рішення. Тут треба дослухатися військово-цивільних адміністрацій, військових, щоб це була справді команда на те, що в конкретну територію повертатися безпечно, і це не ушкодить завданням там з оборони, тому що повернутися раніше, а потім знову утікати, вставляючи під ризик багатьох людей, це, звичайно, не варіант. Ми бачимо, скажімо, наприклад, від Донбасу, коли була перша хвиля, багато людей поїхало, потім спала. Зараз, коли є знову загострення, знову був великий дуже потік, але це вже надзвичайно в більш ризиковий працівників залізниці, всіх включається до евакуації. Тому тут закликаємо бути виваженими. Ми готуємось до масового повернення людей до якихось міст. Люди вже повертаються, але тут не слід також бути необачними. Ну і про справу такі, паралельно з евакуаційними рейсами, паралельно з іншим, з цією важливою справою, залізниця робить і планові роботи. Я от зустрічав повідомлення про те, що там, здається, новий склад з'явився, якийсь нова кількість вагонів, якщо не помиляюсь, вийшла. Водночас от у Києві, наприклад, вдалося запустити оцю міську електричку. І з таким доволі адекватним, зрозумілим, стабільним графіком руху, із залученістю максимальної станції, чого до війни, на ділі та міська електричка, якщо порівнювати, бодай, за графіком з тією, що є зараз, то це, Крим і Рим, як говориться. А війна, от виходить, якось посприяла. Цей проєкт, як так швидко вдалося і так нормально його вирішити? Цей проект до війни опрував «Київпастранс», це була міська система, яку «Укрзалізниця» віддала, ще там 10 років тому, у 2012 році віддала рухомий склад. На жаль, чи то не було уваги, ресурсу, з якихось причин він занепав і виходив з ладу, відтак не було можливості давати нормальний графік. Як то кажуть, не було б щастя та нещастя, допомогло, зрозуміли, що особливо, коли були ще заблоковані мости, коли був значно обмежений рух метрополітену в столиці, що ми маємо ресурс, маємо залізничну інфраструктуру, маємо рухомий склад для того, щоб дати киянам і всім людям, які є в столиці, транспортне рішення настільки затребуване. Були історії, де наші власні співробітники годинами, там по 4 години добиралися до роботи, пішки переходячи мости. І тут ми не стали ділитися, чи то є міста, чи то є «Укрзалізниця», просто це взяли і зробили. Місто це підтримало, тому поставили наш рухомий склад, модернізовані електропоїзди, поставили з такою частотою, якою можливо максимально, ще будемо її збільшувати. Плюс додали платформу, бо є платформа «Русанівка» і в Дніпровській, які дуже запитувані, там повиростали квартали, але самі платформи були в аварійному стані. І ми сказали, що ми їх швидко відремонтуємо. Війна, я думаю, вона нас всіх згартувала і дала нам поштовх діяти швидко, без довгих якихось бюрократичних кіл. Просто взяли і поїхали. На сьогоднішній день там біля
ну, понад 15 тисяч людей кожного дня користуються цим сервісом. І це для мешканців столиці важлива історія. Насправді вийшов ще один модернізований електропоїзд, вже, ну, для нас він особливий, тому що це перший. Про нього я, до речі, і мав на увазі, тільки я не зміг сформулювати це в контексті, як це правильно назвати. От бачу це повідомлення про те, що це той, що якраз для київської електрички він може бути задіяний, чи це для більш дальніх перевезень? Так, це електропоїзд на київському електровагоно-ремонтному заводі, завод, який був там під обстрілами в епіцентрі подій, коли в столиці було гаряче. Але завод повернувся до свого ритму життя. Це завод «Укрзалізниці», і він довершив ремонт. Зараз ще два потяги знаходяться в виробництві. Це модернізація, повна модернізація електропотягів. І саме так він стає на оцей маршрут в столиці. Тому в нас такий проект «Київ Сіті Експрес», ми його до війни анонсували. І вважаємо, що зараз, ну, не час відкладати речі, а може те, що можна робити військовий час, будемо робити. Мешканці столиці дуже задоволені. Бачимо день, як я сказав, що понад 15 тисяч людей на день користуються цим сервісом. І грамотні інтервали руху, модернізований рухомий склад, плюс реконструкція певна платформ дає столиці таке затребуване рішення. Ну і наостанок, пане Олександре, знаєте, метро київське, вочевидь, зазнає деяких перейменувань найближчим часом. Є пропозиції такі, і вже от місто збирає інформацію, просить киян, зокрема, надати свої пропозиції. Міста вулиці перейменовують. Укрзалізниця нині з цим. Є у вас якась нова хвиля перейменувань після тієї декомунізаційної? Передбачається, умовно, там якась Лермонтівка ще залишилась, щоб її перейменувати, припустимо, на Іваново-Франкове якесь, на щось українське, питоміше? Дивіться, в нас зараз 24 години на 7 є хвиля робоча, як ви сказали, проект міської електрички, який буквально за кілька днів від ідеї до рішення спрацював. От ми якось переймаємось цим більше, впевнений, що там дійдуть руки доперейменовувати, якщо раптом щось ще не на тому місці. Але зараз, якщо чесно, повний фокус команди на відновленні мостів, на відновленні сполучення, на ремонтах рухомого складу. Це зараз займає весь час і повний фокус залізничної команди. Ну, і в цій справі першорядні, ви точно, що зичимо вам сили успіху і дякуємо за цю роботу. Олександр Перцовський, член правління «Укрзалізниці», керівник філії «Пасажирська компанія», був з нами на прямому зв'язку.